Я ж зовсім забув. Вітаю, друзі! Тут невеличке відео про те, як рухаються справи із басейном. І, в принципі, ви знаєте, що Заводській міській раді належить басейн, який знаходиться майже в центрі міста. Ми недавно показували те, що відбувалося з ним, і те, як, в якому він стані був. Ух ти! Я думаю, варто на це подивитися зараз. Стіна все ж таки залишилася. Скільки часу небагато пройшло з того часу, як ми знімали відео про цей басейн, але те, що стало з того часу і з дитячим відділенням басейну, просто вражає. Я б сказав, що тут відбулись якісь бойові дії, і вибухом знесло всі стінки цього дитячого басейну. В той же час знищено металічний корпус, метал повністю розграбовано, стінки поламано. Там, де в нас якісь спортивні змагання, можливо, було, ми показували, воно було ще ціле. Зараз також вже частинка розграбована, знищена. Хух, я заїкаюся, бо страшно дивитися на те, що відбулося з того часу. Можливо, ми якось посприяли цьому. Можливо, дійсно, варвари, які поміж нас десь тут ходять у місті, приклали руку для знищення. Ну, я ж не думаю, що міська рада тут якось направила своїх робітників, і вони створили оце такий безпреділ, цей злочин, що воно тут відбувається. Ні, скоріш за все, це пересічні громадяни прийшли і створили оце, витворили, вичудили це. Дивіться, що тут відбувається з цим басейном. Ну, коментарів, я думаю, ви додасте самостійно у це відео, проведу і ще раз подивіться уважно. Тут он ходять чиїсь діти, я не буду їх зупиняти, бо я думаю, що у кожного із цих дітей є батьки, які повинні слідкувати за безпекою цих дітей. А що не створено тут безпечне середовище, то це цілком очевидно. І поряд же ж відразу і дитячий майданчик. Чесно кажучи, свою майбутню дитинку і я сюди не приведу. Це сміх, звісно, але водночас гарного всім дня. Побачили, полюбувалися зовсім без сарказму. Надіюсь, це нелогічне завершення епопеї про басейн. І водночас ви побачили, що відбувається на дану секунду. Сьогодні у нас 27 липня 2022 року.